Я верю в майбутнє. Я верю в успіх. Я верю у свій народ. Я верю в чесність. Я верю в себе. Я верю в Україну. Михайло Зубик, заслужений журналіст України, представник Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення у Тернопільській області. Народився у селі Касперівці Заліщицького району на Тернопільщині. Здобув фах журналіста у Львівському державному університеті імені Івана Франка. Відзначений численними грамотами та золотою медаллю української журналістики. Батько двох доньок. Переконаний, що покликання людини – творити добро, відстоювати справедливість. Коли вперше відчули себе вільним? Вільним українцем, вільним журналістом? Один із найбільших дарів, який Бог надав людині – це свобода. Так от, журналістика, на моє переконання, це та сфера, це та професія, яка дає людині в ній бути вільним. Але чи кожен користається такою нагодою, такою можливістю – це вже інше питання. В моїй пам'яті десь отой переломний момент, коли наша держава, Україна, стояла на порозі своєї незалежності. Я пригадую перше краєве віче у нашій області, і я робив з тієї важливої події, дуже резонансної події, робив для обласного радіо репортаж і брав інтерв'ю людей, які були там присутні. І одна літня жінка сказала, склавши молитовну руки, сказала, звертаючись до тих, хто організовував це: «Хлопці, на вас остання надія». І ви знаєте, та фраза все-таки в ефір не пішла, бо чітко працювали цензори відповідні, але ця фраза все-таки була, і для мене це пам'ятно. З якого середовища ми вийшли, того комуністичного, де крок вправо, крок вліво. І якщо, скажімо, в тому репортажі викинули, якби не викинули ту фразу «Хлопці, на вас остання надія», то, напевно, би мене, як мінімум, викинули з роботи були, так? От мені пригадується передача з моїм духовним побратимом Олегом Германом. Перша передача на захист української мови, коли ми не тільки відверто говорили про те, що на серці, але ми і приймали телефонні дзвінки людей. От коли ми вийшли в таке надвечір'я, тернопільськими вулицями йшли, обнявшись, і так собі говорили не до одного. От якщо ще завтра нас не закриють, якщо ми так само завтра зможемо вийти на цю вулицю, значить шлях свободи все-таки є, і вона пробиває собі цю дорогу в майбутнє. Страшно впасти у кайдани, умирати в неволі, а ще гірше спати на волі. Тому, не дай Боже, нам і в цей час, цей відповідальний, важливий для кожного з нас час спати, дрімати і не робити те, для чого в нас є покликання. Любов до тої землі, на якій народився, ну справді, здається, що для людини є найрідніше. Це те, що вона відчуває, що вона чує, що вона бачить, коли з'являється на світ. Це голос матері, це материнське любляче серце, це той край, де ти, напевно, народився, як та квітка чи колос, який виростає з зернини, так само любов і найщиріше почуття до вітчизни народжується там, де ти народився, в тих краях. І тому для мене залишаються рідними і надалі ті мої Касперівці з неповторною своєю природною красою, рідна Тернопільщина. Для мене дорогі і рідні ті, хто стояв на Майдані, ті, хто нині стоїть на фронті, захищаючи нашу свободу, наш мир. Для мене рідні ті, хто нашу вітчизну, нашу країну прославляє у світі, скажімо, науковими винаходами, мистецькими творами, спортивними досягненнями. Рідні для мене ті, хто стоїть твердо ногами, вріз ногами у рідну землю, але очима десь спозирає цілий світ, цивілізований світ, щоб все найкраще взяти до себе. Ну і, мабуть, найрідніші для мене люди ті, хто любить Україну так, як я її люблю. Я, як представник Національної ради з питань телебачення і радіомовлення в області, наглядаю за дотриманням телерадіоорганізаціями законодавства. Здається, офіційна суха робота, але великий древньоримський філософ Цицерон казав, що ми повинні стати рабами закону, щоб бути вільними. Пригадую, як тяжко мені було боротися з деякими
керівниками радіоорганізації, коли вони давали російськомовну попсу, і на моє прохання, ну як же ж так, чому ж не даєте свого рідного, казали, а люди так хочуть. Самі зазомбували, а тепер люди так хочуть. За два останні роки рішеннями Національної ради припинено ретрансляцію 59 російських каналів, які несуть україноненависницьку політику, які нав'язують агресію проти нашої держави. Декому це може не подобатися, дехто вважає, що це є порушення прав людини. Дехто каже, що нам пора може порозумітися, примиритися з тими, хто по ту сторону, з нашими відвертими ворогами. Мир може бути тільки справедливим. Він не може бути за рахунок території нашої, за рахунок наших національних інтересів, за рахунок нашого суверенітету. І тому, коли мова йде про те, що треба квотувати україномовний пісенний продукт в ефіри радіостанції, я це підтримую. Вслід за керівництвом своєї Національної ради, бо я вважаю, треба відстоювати своє. Хто б що не говорив, а я вважаю, в першу чергу це. І тому це така моя позиція, це додає мені сили. Я впевнений, що я, те, що я роблю, це справедливо. Коли мені було 5 років, і дідусь за руку вів мене в церкву. І такий владика, вже в солідному віці, привітав дідуся і сказав, дякую, що ви внучка свого привели до церкви. Справді, я не хизуюся тим, що десь, в принципі, переконаний у своїй вірі, але без цього неможливо жити. І оце дає мені силу. Тобто, відповідальність за тих, хто виростив і виховав, відповідальність за свою родину, за свою сім'ю, за своїх дітей, за внуків, це додає сил і це... Це мої принципи в житті, я цього дотримуюся, і я вірю, що це саме так і має бути. Бо в нас благословенна земля, і просто гріх не вірити у свою матінку і в свою вітчизну.